Це ділянка автомобільної дороги М-19 Доманово, Ковель, Чернівці, Тереблече у Теребовлі. Тут перебуває патрульна поліція. Вони фіксують перевищення швидкості радарами трукам. За 2 години на цій ділянці інспектори зафіксували 5 порушень, розповіла поліцейська управління патрульної поліції в області Юлія Підгрушна. Водії, які? Переважна більшість водіїв у нас гідні з порушенням, тож самі розуміють, що перевищили, і тут вже, як кажуть, нікуди не дінешся. Є перевищення, є воно зафіксоване вже в автоматичному режимі. Фіксує порушення інспектор патрульної поліції в області Ілля Старченко. За його словами, труками наразі єдині прилади, за допомогою яких поліція може штрафувати порушників, що перевищують швидкість. Поліцейський розповідає, як працює радар. Працює за допомогою лазеру, вимірює швидкість автомобілів. При русі ряду автомобілів він спрацьовує тільки на конкретний автомобіль, який вказано, на який ми наводимо. І при перевищенні швидкості відповідно від 70 км на годину вже записується відео, яке ми потім можемо представити водію для ознайомлення з доказом. Ділянка дороги М-19 Чернівці, Ковель, Доманово, Тереблече у селі Дружба – це 2 з 3 ділянок, де сьогодні фіксують швидкість. Перший порушник на цій ділянці рухався із швидкістю 70 км за годину, із дозволених – 50. Після перевірки документів водієві виписують штраф у 255 гривень, розповів інспектор Ілля Старченко. Водій Андрій на камеру відмовився називати своє прізвище. Я хочу констатувати, що наші можновладці повинні або написати закон нормально, або цей пристрій має бути дійсно в автоматичному режимі. На Тернопільщині працює 3 труками. Ними почергово вимірюватимуть швидкість на трасі М-19 Чернівці, Ковель, Доманово, Тереблече на різних ділянках, розповів інспектор Олександр Бурма. М-19 – це траса міжнародного значення. Траса М-19 є доволі насиченою по кількості транспортних засобів, які нею рухаються. На даній ділянці дороги багато населених пунктів, в яких водії повинні рухатися зі швидкістю 50 км на годину. А це вже інша ділянка дороги М-19 біля Копиченців. Тут за 2 години зупинили через перевищення швидкості 3 водіїв. Андрій Мельник перевищив допустиму швидкість на 36 кілометрів. Я не оспорюю. А як так сталося? Ну, бачите, заговорювалися ти. Не оспорюю, що може бути. Житель Копиченців Антон Зубик розповідає, чому порушив правила дорожнього руху. На так фабрику. Я просто не встигаю зараз. Прийшлося. Знаєте, що 50 кілометрів можна? Ну, звісно, що знаю. Ну, вже як вернуся додому, то схочу. На протязі 10 днів. Водії можуть сплатити штраф одразу на місці за допомогою терміналу або протягом 15 днів прийти до банку з постановою і чеком, розповідає інспектор патрульної поліції в Тернопільській області Олександр Бурма. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.